Через негоду в Україні знеструмлено понад 30 населених пунктів в 4 областях України. В Тернопільобленерго повідомили, на Тернопільщині в ніч з 3 на 4 лютого частково знеструмлені 5 населених пунктів у Зборівському районі. До обіду електропостачання там обіцяли відновити. Енергетики нагадують, будь-який обірваний провід слід вважати таким, що є під напругою, тому терміново слід повідомити про це аварійну Тернопільобленерго. Поки не приїде бригада, в жодному разі не можна наближатися до місця пошкодження ближче, як на 8 метрів, застерігають енергетики. Тим часом синоптики на Тернопільщині прогнозують і надалі нестійку погоду. Найближчі кілька днів територія області буде під впливом циклонічної депресії, яка надходить до нас з Атлантики і охоплює практично всю Європу. Тому погодні умови будуть нестійкими, випадатимуть опади у вигляді мокрого снігу, в день переходом в дощ, налипання мокрого снігу на лінії електропередач та зв'язку ожеледь. На дорогах зберігатиметься ожеледиця і посилюватиметься ожеледиця, особливо в нічні години. Також поривчастий південно-західний вітер. Температурні показники, каже Оксана Софінська, коливатимуться вночі від 3 до 8 морозу. При проходженні атмосферних фронтів в нічні години температура може бути близькою до нуля. День синоптики прогнозують від 1 до 6 тепла. Подібного характеру погода буде на Тернопільщині до 10 лютого. Особливо уважними на дорогах просять бути водіїв працівники Державтоінспекції. Коли одна половина проїзної частини на сонці, друга в тіні, саме на цій відрізку проїзної частини, яка знаходиться в тіні, буває ожеледиця, тож хотілося б наголосити водіям бути максимально уважними. Також звертати увагу, що на сьогоднішній день різкі перепади температури, тож в нічний час може утворюватись ожеледиця. Під час керування транспортним засобом бути максимально уважними, не здійснювати різкого гальмування. Також враховувати дорожню обстановку і вибирати безпечну швидкість руху, так як люба помилка водія може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Сьогодні заторів на дорогах Тернопільщини не було, каже Василь Барановський. Всі автошляхи в області розчищені та відкриті. Рух транспорту нормалізований.